Росія здатна ще 2 роки вести війну із нинішньою інтенсивністю, повідомив голова військової розвідки Литви Гіліюс Павлавічус, представляючи щорічний звіт свого агентства. Мовляв, у Росії ще є ресурси. Також у звіті литовських спецслужб наголошується, що Росія під керівництвом Путіна стає дедалі більш тоталітарною. У ньому сказано, що війна в Україні підриває політичну та економічну основу режиму.